Обміняли 10 розжарювальних лампочок на 10 світодіодних сім'я Григоренків. 5 зареєстрували на чоловіка, 5 на Ірину. Для того, щоб економити світло в теперішній такий не легкий час, а почула, здається, по телевізору, в якихось новинах, про те, що Євросоюз закупив і надіслав 50 мільйонів лампочок для того, щоб люди економили. Вони і краще світять, ніж лампочки розжарювання. Начальниця одного з поштових відділень «Укрпошти» Миколаєва Олена Казанцева говорить, не всі люди знають про таку програму, тому спочатку приходять за консультацією, потім повертаються і вже обмінюють розжарювальні на світодіодні LED-лампи. На дане відділення привезли 3000 LED-ламп. Ми не перевіряємо ті лампочки, які приносять до нас клієнти, але якщо клієнти прийшли, обміняли лампу і прийшли додому, перевірили їх і якась лампочка виявилася, що вона не працює, вони приходять до відділення і ми робимо обмін. Обміняти лампочки можна в будь-якому відділенні «Укрпошти», а також попередньо зробити замовлення через застосунок «Дія». Це більш надійний спосіб. Чому? Тому що можна однозначно зафіксувати ту кількість лампочок, яку можна обміняти. Нагадаю, що це не більше, ніж 5 ламп. Можна також буде однозначно зафіксувати те, що я маю бажання в конкретному відділенні в такий-то день прийти та здійснити обмін. Після реєстрації в дії є у нашого громадянина 5 днів на здійснення цього обміну. Здійснити обмін лампочок можуть люди віком від 18 років. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та справні лампи розжарювання для обміну. Упаковка нас не цікавить. Нас цікавить не більше, ніж 5 ламп. Який у них цоколь, для нас це не важливо. Ми маємо на меті обміняти лампочки з тим цоколем, який нам надали, точно такий же. Але ми допускаємо, що можливо на момент звернення будь-якого клієнта, який, скажімо так, в цей день прийшов останнім, вже під закриття відділення, можливо, не буде саме тих цоколів, які є, але ми все однак запропонуємо те, що є в наявності. За словами енергетика, якщо миколаївці встановлять вдома отримані LED-лампи, вони в 7 разів економлять електроенергію. Лампи розжарювання – це 75 Вт, то вона буде брати стосовно 75 Вт за годину. По такій же світловіддачі лампа світлодіодна, вона віддає стосовно набагато менше, тому що по світловіддачі це вже буде у нас не 75 Вт, а 10 Вт. Тобто 10 Вт за годину. Якщо ви платили з лампочкою розжарювання, наприклад, 700 гривень, то тут будете платити вже приблизно 100 гривень. За словами директора «Укрпошти» Єгора Косорукова, про конкретні терміни програми поки не йдеться. Лампочки, які обмінюють, підуть на утилізацію. Станом на 31 січня до Миколаєва привезли 400 тисяч LED-ламп. Нагадаємо, уряд затвердив програму для населення по обміну ламп розжарювання на світодіодні лампи за підтримки Європейського Союзу. Про це йдеться в постанові про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії населення. Її ухвалили на засіданні Кабміну 10 січня 2023 року. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.